Сьогодні в Україні день пам'яті жертв голодоморів. Щороку у четверту суботу листопада вшановуємо тих, хто загинув внаслідок штучного голоду, влаштованого комуністичним режимом у 20-х, 30-х та 40-х роках 20-го століття. У цей день служать поминальні богослужіння і ставлять свічки до пам'ятників жертвам голодоморів, а також о 16-й годині запалюють свічки вдома. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих. У селі Погобиляк, що на Черкащині у 1932-33 роках від голоду не помер ніхто. Всі 700 жителів вижили завдяки мужності місцевого голови колгоспу Каленика Сипченка, який приховав від влади врожай і потайки підгодовував людей. Сьогодні у селі живуть нащадки тих, кого врятував цей чоловік. З ними поспілкувалася і наша знімальна група. Добрий день. Пані Лідія запрошує нас до хати. Про Каленика Сипченка тут знають у кожному дворі, бо й село існує лише завдяки подвигу чоловіка, який врятував жителів Погибляка від голодомору. Люди сходились до нього, і він їх наділяв їм там їжу, яку там мав. Ото його він дуже допомагав багато людям голодовці. Такий був він теж добрий чоловік. Я знаю, він жив там. Я його то знаю, ще я його вже я така була чимала вже була, як він помер. Каленик Сипченко був головою колгоспу і у 1932-33 роках вчинив страшний злочин за мірками совєтів. Приховав врожай і брехав владі, що вилучив його у селян. Водночас за селом викопали для зерна яму і годували всіх, хто приходив. Цю історію люди переповідали згодом своїм дітям та онукам. Яма. І варили там їсти. І він ходив по спадицькою по людях, ідіть, як можете, так ідіть. І беріть дітей, щоб діти поїли там того похлюбки. На той час у селах Погибляк та Дубина було 700 людей. За донос чоловік міг поплатитись життям. Кругом були НКВД, які зрадників дуже багато. Цю людину в селі ніхто не знав. Її вірили, довіряли. Погибляк – це єдине, мабуть, село, що як в Черкаській області, так і одне з єдиних у Україні, де жодна людина не загинула, не померла від голодомору. У місцевому музеї збереглась єдина фотографія Каленика Сипченка. А ще тут стоїть погруддя, яке так і підписано. Рятівник. Ми пам'ятаємо його, носимо йому квіти, приносимо до постаменту йому квіти, ми знаємо про його подвиг і хотілося, щоб це наш герой України, і хотілося, щоб він у нас був героєм України, бо це він цього заслуговує. Усе своє життя Каленик Сипченко прожив у Погибляку, і навіть коли страшні часи минули, він продовжував підтримувати земляків. Родина була, а діточок не було. Він мед, він все, що він мав, він дуже допомагав людям. Він матеріально, фізично допомагав. І навіть грошима, позичав людям гроші. Він був дуже чуйною, доброю, дуже хорошою людиною. Чоловік помер у 1972 році. Жодних нагород чи відзнак за свій вчинок він так і не отримав. Проте нині у селі Погибляк проживають нащадки ним врятованих. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».